Конфигуд. Конфигуд. Гаджеты тут. Пристрасті в стосунках між нашими тренерами стають все більш сильнішими, і це зрозуміло. В нас бої. Просто зараз на сцену виходить команда Дана Балана. Впевнені, цей виступ розчулить усіх жінок країни. Виник конфлікт Дана Балана і Потапа. Це було несподівано. І чому саме перед нашим виступом, коли ми зараз маємо вийти, подарувати любов, тепло і єднання? Голос країни сильно змінив моє життя. На Ютубі моє відео набрало вже більше 3,5 мільйонів переглядів. Мене звати Хайтам, я Султанат Оман. На моїй батьківщині немає такої масштабної сцени, де можна було б показати свій талант. Я вірю, що саме в Україні знайду свого слухача. Проект «Голос» змінив моє життя кардинально. Якщо раніше всі мене знали як танцівника, зараз на мене вже по-інакшому дивляться, як на співака. Я йшов до цього досить довго. Мене звати Сергій Костецький, я з Києва. 10 років назад я переміг разом з Лілією Підкупаєвою в танцях з зірками. Я искренне желаю Сереже олимпийского спокойствия, спортивной выдержки и, конечно же, победы. Тандем двух культур. Очень разные люди на сцене. Но это настолько классно получилось. Сергей Костецкий. Для меня очень важно пройти дальше. Тому що я хочу, щоб мене сприймали як професійного вокаліста. Це моя мрія. Хейтам Рафі! Я дуже хочу виграти в цьому двобої. Бо я хочу стати відомим в усьому світі співаком. І я зроблю для цього навіть неможливо. Який дует! Джентльмени, бийтеся! Sweet, so beautiful. Every
ваші оплески. Це було круто і по-справжньому. Сергій Рафін. Вітаю вас, хлопці. Це було просто неймовірно. Дякую вам. Звісно, для Рафі ця пісня є його нейтів, ну ніби рідна. Ну, це його і все. Сергієм я колись танцювала в танцях з зірками. Тепер він непогано співає. Це було щось нове і новий експеримент, і цей голос для нього це виклик самому собі. Я просто зразу скажу, я віддаю свій голос Сергію. Я своїх завжди підтримую. Дякую. Дуже гарна робота разом. Все це виглядало дуже цікаво. Дан хорошу пісню знайшов, хорошо об'єднив, казалось би, не об'єднив мої вокали, правда. Я знаю тебе як композитора, дуже талантливого. Можна було це зробити ще більш неожиданно, з яким-то оборотом. 100% можна було. Я розумію, що Сергію в даній ситуації було трішки складніше, розумію. Але тілом все витягнув. Рафі, щось є у твоєму голосі таке, що змушує мене слухати тебе дуже уважно. Хочеться слухати ще і ще. Я даю голос Рафі. Thank you, sir. Дан, тобі вирішувати, як бути далі. Ой, ребята, я очень-очень рад, потому что получился прекрасный дуэт. Для Рафи это очевидно очень легко. Рафи, бо ти відчуваєш таку музику. А Сергей, для тебя это было что-то новое, и ты справился просто супер. Молодец. Я дуже хвилювався, як я зможу повернутися в Оман, програвши з арабською піснею. Для мене дуже було важливо, зацепляло. Між вами була справжня матч, і ви класно попрацювали разом. Але мені треба обрати одного з вас, і я піду далі з Хейтамом. Дуже дякую. Круто. Ні. Далі Хейтам Рафі продовжує участь у шоу «Голос країни». Ваші оплески. Сергій. Хейтам, вітаю. Ти просто молодець. Я просто хочу, щоб все вийшло. Я переживаю, щоб Тіна Кароль його не забрала. Те, що вона так казала про нього. Хейтам, дякуємо тобі. Сергію, не засмучуйся. Ти чудовий професійний танцюрист. Ти практично готовий професійний співак. І як далі складеться доля, ми зараз дізнаємося. Ще мене психі беруть. Дорогі тренери, 10 секунд, час пішов. На жаль, час вичерпано. Давайте поаплодуємо. Yes. Сергій Костецький. Да, поздравляю. Дякую. Дякуємо, Сергію. До зустрічі. Я не прощаюсь, обов'язково повернусь. Для мене це як нова дорога.